Вітаю вас, друзі! Завершуючи минулу програму, ми обіцяли вам у черговому випуску «Sport Ukrainian International» нові цікаві та позитивні новини. І ми не помилилися зі своїми сподіваннями. Отже, сьогодні ми розповімо про таку очікувану європейську перемогу, про для багатьох несподіване повернення улюбленої гри, про прогнозовані невдачі, які засмучують, і про радісні відчуття від свята. Ну ось нарешті ми й дочекалися тріумфу, до якого наш герой та його наставники так довго йшли, а ми своїми репортажами та побажаннями підтримували їх на цьому шляху. І це відбулося. Після бронзи та срібла на своїх минулих чемпіонатах Європи та світу кропивничанин Базарбой Матякубов нарешті зійшов на вищу сходинку міжнародного п'єдесталу. Учень Вадима Саласенка в блискучому стилі виграв молодіжний чемпіонат Європи з боксу у ваговій категорії 67 кілограмів і порадував усіх шанувальників свого таланту. Напередодні чемпіонату Європи серед молоді ми вже традиційно, як то кажуть, на фарт зустрілися з Базарбоєм Матякубовим та його тренером. І ось що сказали нам тоді в ексклюзивному інтерв'ю старший тренер збірної Кіровоградщини Віктор Саласенко і сам Базік, як звуть нашого чемпіона у боксерській спільноті, стосовно рівня готовності та налаштувань на європейське золото. Ми на сьогодні на тому рівні, що можемо перемагати на будь-якому турнірі, де б ми не попали, і строїти тактику на кожний поєдинок можемо і готуватися так, як уже нам підказують його суперники. Ми їх передивляємося, готуємося і перемагаємо. Ну що, час золото прийшов здобувати? Так, звісно. Будемо старатися. І слова не розійшлися зі справою. Нагадаємо, що в минулому році учень Вадима Саласенка, виступаючи в категорії 64 кілограми, тут же в Чорногорії став бронзовим призером. Згодом на молодіжній світовій першості в Польщі кропивничанин здобув срібло. Цього ж разу, незважаючи на те, що Базарбой піднявся на одну вагову категорію вище, шлях нашого земляка виявився золотим. Молодіжний чемпіонат Європи з боксу серед спортсменів віком до 18 років, як і рік тому, проходив у чорногорському місті Будва. На європейській першості за нагородою боролися 226 юнаків та 113 дівчат із 38 країн. У стартовому поєдинку боксер із Кропивницького зустрівся із суперником із Туреччини Канлі Каан. Наш земляк провів бой доволі впевнено, домінував у ринзі, постійно атакував. За підсумками трьох раундів усі п'ять бокових суддів віддали перевагу українському боксеру. У чвертьфіналі була друга перемога за усіма статтями з рахунком 5-0 за суддівськими записками над хорватом Леоном Бузіком. А ось у півфіналі Базарбой Матякубов створив справжній подвиг. Адже здолати росіян, які здобули тут 21 нагороду, з яких 11 золотих, на цьому турнірі мало кому вдавалося. Ну а підопічному Вадима Саласенка вдалося не пустити російського конкурента до фіналу. Зрозуміло, що перед однією другою фіналу саме Олександр Зирянов вважався фаворитом. І в першому раунді за рівної боротьби 4 судді віддали перевагу супернику українцям. Але в другій трихвилинці Базарбой додав у швидкості, наполегливості та потужності ударів. Та й влучних атак саме у Матякубова було значно більше. А тут ще й Зирянов, не встигаючи за своїм візаві, часто густо його притримував.
Це не залишилося без уваги рефері в ринзі, який зняв із росіянина один бал. Тож після другого раунду кропивничанин не тільки відіграв відставання, але й вийшов уперед на картках чотирьох суддів. 18-19, 19-18, 19-18, 19-18 та 20-17. Зрозуміло, що у третьому вирішальному раунді російський боксер намагався повернути собі ініціативу. Та наш хлопець не відступав від своєї тактики, відповідаючи атакою на атаку. І хоча по завершенню двобою нам довелося похвилюватися, адже два бокові судді побачили нічию 28-28, але три інших представники суддівської фіміди віддали перемогу та путівку до фіналу саме українському боксерові. 29-27, 30-26, 29-27. На фінал проти іспанця Франка Бернарда Мартінеса Бозорбой Мачакубов виходив у піднесеному настрої. І хоча іспанець виглядав фізично вищим та потужнішим, але підібрати ключі до тактики конкурента Мартінесу не вдавалося. Вихованець кропивницького здюшор 2 за рахунок швидкості скорочував дистанцію та частіше влучав. І такий темп суперник не витримав і в третьому раунді отримав попередження від рефері за затримки суперника. Тим не менш, саме у вирішальному раунді іспанський боксер часом вдало атакував, чим переконав італійського суддю, який нарахував йому перемогу 29-27. Арбітр з Угорщини вирішив, що в рінзі була рівновага 28-28, а ось судді з Ізраїлю, Болгарії та Туреччини, судячи по їх рахункам, двічі 30-26 та 29-27 не сумнівалися, що саме наш Бозорбой Мачакубов гідний золотої нагороди молодіжного чемпіонату Європи 2021 року. І як же було приємно та вражаючи, коли в чорногорській Будві на честь кропивницького хлопця та його тренера Вадима Саласенка підіймався державно-синьо-жовтий прапор та пролунав український славень. Взагалі ж у фінальних двобоях взяли участь семеро представників нашої країни. А золото, окрім Бозорбоя Мачакубова, здобули ще Айдер Абдураїмов в категорії 54 кілограми та Вероніка Накота у вазі 70 кілограмів. У підсумку наша команда завоювала 14
медалей: 3 золотих, 4 срібних і 7 бронзових. У загальнокомандному заліку збірна України посіла друге місце серед боксерів 24 країн, які здобули нагороди Чемпіонату Європи серед молоді. Декільком українцям удалося повторити та покращити минулорічні результати. Але найбільшого прогресу досягнув саме вихованець Кропивницької «Оздюшор-2», учень Вадима Саласенка Бозорбой Матякубов, який після бронзи приміряв таке заслужене та вистраждане європейське золото. Ну і ще одна радісна, хоча й не така глобальна подія відбулася у спортивному залі факультету фізичного виховання Центрально-Українського державного педуніверситету імені Володимира Вінниченка. Ми побачили, що попри всі складнощі та проблеми, які виникають, кропивницький баскетбол поки що живе, а наша улюблена команда знову перемагає в чемпіонаті України та радує своїх уболівальників. Про стартові успіхи новоствореного баскетбольного клубу «Кропивницький», проблеми та шляхи їх вирішення – наша подальша розповідь. У чемпіонаті України з баскетболу в першій лізі зіграні вже 2 тури. І тут дуже впевнено із 4 перемог поспіль стартував новостворений баскетбольний клуб «Кропивницький». Хоча дебютантами змагань такого рівня гравців і тренерів нашої команди можна назвати лише умовно. Адже в минулому сезоні вони стали бронзовими призерами саме першої ліги у складі баскетбольного клубу «Золотой вік», який після багатьох успіхів у це міжсезоння оголосив, що припиняє участь у змаганнях під егідою Федерації баскетболу України. Через це Кропивницький залишили досвідчені умовні легіонери Олександр Драбязка, Дмитро Баранов і Максим Ожегов. Та й саме існування професіонального баскетболу в обласному центрі опинилося під загрозою. Але, як зазначив колишній наставник бронзового золотого віка, а нині головний тренер БК Кропивницький, спільними зусиллями команду вдалося врятувати. По-перше, я привітаю наших болівальників з тим, що повернувся баскетбол в наші стіни. І за те, що вони прийшли, підтримали дві гри, дуже якісну команду. Ми відчули, що все ж таки ми не дарма робимо цю справу. Ну, сталося так, що доволі вже в пізній час, вже під кінець літа, ми дізналися, що тоді команда «Золотой вік» вже припиняє своє, ну не припиняє існування, але не буде заявлятися в чемпіонат України. Ось. Але ми хлопцями продовжували тренуватися, тобто команда вона тренувалася, ті, хто місцеві, ті, хто зараз грають. Ось. І виникла ідея, можливо, якимось чином все ж таки заявитися і грати. Ну і вийшли на нас представники Федерації баскетболу України і спитали, чи є команда. Команда в нас була і сказали, що ми вас підтримуємо вперед до бою. Ми начебто мали певні домовленості, нам обіцяють допомогу. Зараз ми в процесі перемовин знаходимось. Андрій Бабенко зазначив, що взяти участь у першому турі допомогло міське спортивне керівництво. Другий тур удалося прийняти вдома завдяки допомозі Федерації баскетболу України. А на виїзд на третій тур пообіцяло надати кошти обласне управління молоді та спорту. Ну а надалі під час двотижневої паузи в чемпіонаті пошук постійних спонсорів триватиме.
Ми не відчуваємо, що хтось там нас підтримує і хтось нам підставляє плече, ну, повноцінно. Тобто як якісь такі от точечні такі вливання вони є, але ну, ми розуміємо, що таким чином ми сезон не відіграємо, нам потрібно більше конкретики. Ми попали в таку ситуацію, що якось так, знаєте, склалося, що у людей були відпустки і ми ніяк не можемо зібрати всіх разом, щоб всі вийшли вже з відпусток і ми мали діалог безпосередньо зі всіма. Не будемо казати прізвища, ми скажемо так, що це структури як і керівні нашої города і області, так і бізнесмени, які також ну, казали, що виражали свою допомогу. Ну, ось ми чекаємо, поки всіх зберемо разом і отримаємо якусь конкретну інформацію. Наразі у складі кропивничан грають лише місцеві гравці, патріоти кропивницького баскетболу Богдан Сосой, Антон Мельник, Богдан Каченко, Іван Рибченко, Олександр Хапур, Юрій Курячий, Андрій Вербовий, Вадим Огородник, Артур Комісаров, Руслан Фортунов. Вже непогано проявили себе зовсім юні гравці 2007 року народження – Остап Пашалок і Роман Потєєв. Є в офіційній заявці клубу досвідчені ветерани нашого баскетболу – Костянтин Фомічов і Сергій Полунчаков. Та вони поки що на майданчик не виходили, але за першої необхідності готові допомогти. І на першому етапі формування такого складу, досвіду та молодості вистачає. Є й люди, які вирішують організаційні питання клубу. У нас є і директор клубу Алмазов Микола, у нас є і ну, Фомічов Костянтин, який виконує, напевно, всі функції також. Він числиться як секретар клубу, адміністратор, але він також виконує всі функції. Тобто мені, звісно, є допомога від цих людей. Ось. А, ну, і на них також покладена фінансова дещо допомога клубу. Тобто вони повинні займатися пошуком фінансових можливостей клубу. Що стосується результатів, то наші хлопці у стартовому турі двічі на виїзді доволі впевнено здолали суперників із запорізького металурга НУЗП 166 та 85-61. В другому турі за відчутної підтримки власних оболівальників, які дійсно скучили за гарним баскетболом, кропивничани без особливих проблем розібралися з дебютантами першої ліги Дніпровською Басою 89-74 та 102-73. Такий старт був для головного тренера Девчому навіть несподіваний. Я не можу сказати, що ти очікував, тому що ми не мали жодного спарингу, жодної якоїсь контрольної гри перед початком чемпіонату. Навіть не було такої повноцінної планомірної підготовки, тобто якихось там навчально-тривальних зборів. Ось ми досі вирішуємо питання з спортивним залом, також як нам тренуватися і де. Ось. Але все ж таки хлопці підібралися, я їх давно знаю, і підібралися гарні гравці, підсилилися гарною молоддю. І очікував я, що буде трошки важче, ніж вдалося, але, ну, певно, молодці хлопці. Не можу не спитати про ваших вихованців, зовсім юних, все ж таки на такому рівні вони дебютують. Проаналізуйте, будь ласка, гру Потєєва і Пашалка ось в цих стартових матчах, тому що, ну, мабуть, їм найважче. Ті, хто виходять менше навіть на заміну, вони мають певний досвід, а це все ж таки дорослий досвід. Знаєте, я вам скажу так, що досвіду їм не бракує, напевно. Вони вже доволі на великому рівні, ну, на великому, багато часу пограли в дитячому баскетболі, юнацькому баскетболі. Вони прийшли збори зі збірної України. І, напевно, ну, навіть ті, хто в нас виходить рідше, мають позаздрити тому досвіду, який мають вони. Але все ж таки, да, в великому, ну, в мужському такому чоловічому баскетболі вони вперше і вважаю, що вони не. Ну, не потерялись перед іншими.
ось. І, в принципі, я більш-менш задоволений їхньою грою. Звісно, є помилки, звісно, але будемо виправляти, і вони повинні розуміти, що вони тут зараз не виходять, так би мовити, знаєте, відіграти 3 хвилини, аби вийти на майданчик. Ми зараз намагаємось зробити так, що вони розуміли, що вони повноцінні гравці команди, на яких лежить відповідальність за результат гри. Все ж таки, ми розуміємо, що у нас зараз період перестройки, і нам потрібно побудувати команду, яка буде не зараз давати, можливо, результат, а трошки пізніше, але щоб це була гарна місцева команда, яка готова грати в будь-яких умовах. Безумовно, свій внесок у ці перемоги внесли всі підопічні Андрія Бабенка, які виходили на майданчик. Але справжніми лідерами, як і очікувалося, показали себе Богдан Сосой, який із 47 результативними передачами є найкращим асистентом першої ліги, та Антон Мельник, який набрав у підсумку 106 очок та посідає наразі 5-те місце в чемпіонаті за середню результативність. Саме Антон поділився своїми враженнями від старту сезону та висловив головне побажання. Саме головне, що ми поки существуємо і движемося від ігри к ігрі. Викладуємося, стараємося, граємо, але у нас немає такої впевненості в завтрашньому дні. Тобто ми тренуємося, там внутрішні з фінансуванням проблеми і так далі. В цьому відпечаток налажується на нас і трудніше грати. Ну, якщо всі убрати ці проблеми, то ми як команда, в принципі, всі гравці ті ж, залишились більш-менш зіграні, то тренуємося, граємо і граємо на перемоги тільки. Тобто у нас цілі, як завжди, найвисокі. Проаналізуй, будь ласка, ігри і стартові дві, і ось ці. Чи було важко, як суперники, і за рахунок чого вдалося вам дотиснути ці команди? Ну, обі тури ми провели проти молодих команд, що Запорожжя, що Дніпр. І молоді хлопці, я думаю, там років по 20, може, мені 18, тобто неопитні. І на фоні нашого досвіду, великого баскетбольного, то, можна сказати, на досвіді обіграли. Скажи, наскільки важливо те, що зараз до складу влилися зовсім юні виконавці, як вони вписуються в ваш колектив і чому ви їх навчили? Це нормальний процес. Завжди в будь-яких командах є таке, коли молодіж учиться на тренувках, втирається в команду, вливається. І на фоні мужської команди, більш взрослого баскетболу, вони отримують впевненість і ростуть як баскетболісти самі. Тобто, це нормальний процес. Це ніяких проблем. Як вам грати з хлопцями з 2007 року народження? Так як я саме старший команді, і з такою різницею немного. Я привик. Я з самого, теж з дитинства в такому ж точно положенні був. Я грав, коли мені було 12 років, ще коли тільки тренувався, з ветеранами ходив, коли там різниця по 30 років була, і нічого. Тобто, це вже, можна сказати, обратний процес, то, що я пройшов. І ось цікаво, і ти, і Богдан ставите перед собою цілі на конкретні поєдинки? Забити більше, віддати більше передач? Чи змагаєтесь ви самі з собою за результативність? Ось в таких матчах? Ні, у мене всі мої ігри, я граю на команду, мені взагалі не важливо, з кого заб'ю. Мне даже в каждый матч делается все возможное. Главное желание, я играю, страсть, это страсть баскетбольная. Тобто за статистикою ти особливо? Вообще, просто после игры там смотрю, приятно. Если ты весь отдаешься игре, у тебя статистика, соответственно, будет приятная. Поэтому это можно, вознаграждение за твои труды. Головное побажання на цей сезон. Чего вы хотите? Мы хотим отыграть весь сезон. Щоб не було перебоїв, щоб ми хорошо тренувалися в нормальних условиях, на нормальних условиях їздили на виїзди, в нормальних условиях приймали, тобто щоб команда зберігалася. Це найголовніше. Та все ж завершити сьогоднішній випуск хотілося б на позитивній хвилі. А саме позитивні та радісні емоції викликали змагання на відомій вже навіть за межами нашої країни автомототрасі Вербова-Лоза.
І тут, за підтримки міського голови Олександрії Сергія Кузьменка, пройшов четвертий етап Кубку України з автокросу, який носив навіть міжнародний статус. Аби позмагатися за перемогу в 9 різних класах автомобілів, приїхали понад 50 учасників із Білорусі, Молдови та Кіровоградської, Київської, Харківської, Полтавської, Черкаської, Дніпропетровської, Чернівецької, Донецької, Вінницької, Хмельницької, Запорізької та Одеської областей. Про свої святкові відчуття від таких перегонів нам розповів голова оргкомітету змагань, перший заступник міського голови Олександрії Юрій Гоголєв. Щодо відчуттів, то це, звісно, відчуття свята. Ми бачимо, що дуже багато олександрійців сьогодні прийшло на нашу чудову трасу Вербово-Лоза. Як я казав під час відкриття, це одна з найстарших трас в Україні. В цьому році виповнилось 53 роки, як на цій трасі відбуваються змагання з автомотоспорту. Щодо того, звідки з'явилася така ідея, ну, для Олександрії це не новина проводити такі змагання, маючи таку чудову трасу. Є у нас чудові люди, які опікуються автомотоспортом. Якщо говорити про сьогоднішнє свято, то говоримо про Володимира Крицько. Він вийшов з такою ініціативою, і міська влада, Сергій Анатолійович Кузьменко, міський голова, пішли йому на зустріч, ми допомогли всім, чим треба було допомогти в організації даного свята. Як бачимо, свято вдалося. Поки на трасі розгорталася напружена та цікава боротьба, а численні вболівальники активно підтримували своїх фаворитів, ми поспілкувалися з головним ініціатором проведення таких перегонів саме в Олександрії Володимиром Крицьком. Важко сказати, що важко. Важко було морально пережити той момент, коли почалася хвиля, наращуватися хвиля, ну, коронавірусу. У нас в минулому році за тиждень до змагань відмінили змагання. В основному були хвилювання, щоб змагання вони відбулися. Ну, нарешті, дякуючи команді, оргкомітету, міському голові, спонсорам, людям небайдужим, які підтримали нашу команду, ми змогли знайти кошти, підготувати достойно трек, запросити спортсменів. І я вважаю, що в цьому році наш етап наймасовіший в чемпіонаті України. Чи не найтитулованішим учасником цього етапу був 12-разовий чемпіон України, віце-президент Національної федерації автоспорту Олександр Фельдман, який після свого чергового фінішу погодився відповісти на декілька запитань. Дуже гарна траса, і Володя дуже багато сил потратив, і говорить, мер помагає, і саме всі удивились. И радуется, сначала было не просто Александрия, как Голливуд. А сейчас мы понимаем, что это самая интересная локация для молодых, чтобы делать Инстаграм на этой трассе. Но если серьезно, трасса отлично подготовлена, и новая конфигурация нам всем нравится. Договорились уже с Володей, что сделаем еще лучше, еще зрелищнее, для того, чтобы было не только спортсменам, но и зрителям интересно наблюдать. Вже з точки зору віце-президента федерації, наскільки важливі ці змагання тут в Олександрії, наскільки тут свято проходить так, як ви, ну, планували? Ну, если разговаривать не как спортсмен, а как функционер, то вы сами же видите, автоспорт привлекает очень большое количество зрителей, он мотивирует к правильным, к понятным ценностям и здоровому образу жизни в том числе. И надо просто понимать, когда мы детям говорим, отстаньте от телефонов, а куда отстать? Вот это как раз, вы посмотрите, у нас от 6 лет детки до 12 участвуют в соревнованиях, с ними приезжают их одноклассники и друг за друга болеют. Это интересно.
А серед юних гонщиків найбільша увага була прикута до Тетяни Яроменко, яка, виходячи на старт, здавалося, зовсім не нервувала, терпляче вислуховувала поради тренера батька після фінішів і уже потроху звикає до своєї популярності. Скільки років ти займаєшся автоспортом? Десь 3-2 роки. Чому саме автоспорт? Хто тебе залучив до занять автоспортом? До занять автоспортом мене залучив тато, тому що це цікаво. Я ще, коли мені було 5 років, сідала йому на руки і їздила з ним. А скільки тобі зараз років? Зараз мені 8 років. Скажи, тобі подобаються ось ці змагання? Чим подобається? Як тобі траса? Ну, траса тут саме чудова, класна, і взагалі мені подобається ганятися на автомобілях, тому що це клас, ну, це весело. Ти собою задоволена тут? Ті завдання, які перед собою ставила, ти виконуєш? І тато, який перед тобою ставить завдання? Так. Як суперники? Суперники сильні, але в мене виходить їх перемагати, обганяти, і я получаю свої кубки. Ну а батька та наставника юної гонщиці Андрія Яроменка ми спитали, чи немає остраху, коли донька чергове виходить на старт доволі небезпечних перегонів. Ну, в першу чергу, я так само змагаюся у змаганнях з автокросу. Цього етапу пропускаю, проте я вже багато років займаюся автомобільним спортом. І Тетяна завжди зі мною виїздила на змагання. І коли вік підійшов, було 6 років, вже сказала, що так само хоче, і розпочала змагатися. Які завдання ви тут перед нею ставили? Чи впоралися вони? Як траса, як рівень змагань? Насправді, ми зараз без завдань. Наша головна мета – це навчитися керувати такою технікою, бути якомога ближче до лідируючих хлопців. І у наступному році збільшити кількість тренувань, щоб змогти поборотися за чемпіонство. А рівень змагань вам як організація? Чудовий рівень, все на найвищому рівні. Звісно, траса чудова, глядачів дуже багато, це не може не радувати. Тому це дійсно і конкуренція гарна. Що стосується господарів змагань, то неодноразовий призер чемпіонатів та кубків України з класичного автокросу Роман Жасан посів 6-те місце в 12-му класі. А ще один олександрієць, майстер спорту України, чотириразовий чемпіон країни Даніїл Крисько після попередніх заїздів входив до групи лідерів у своєму класі. Уровень соперников хороший, с собой доволен, но есть над чем работать. Сейчас у нас будет финальный заезд, сейчас будем пробовать прорываться дальше на другие места. А взагалі, які ти цілі ставиш перед собою в автоспорті? Чого прагнеш досягнути? До чого? Хто твої кумири? Ну, раніше був Тревіс Пастрана кумиром, зараз як такових кумирів нет, но прагну, не знаю. Ну, як всі прагнуть до чемпіонського титула, мабуть, в своєму класі. Тобто в 8 класі на восьмерці я вже отримав 3 титули чемпіонських. Зараз будемо старатися в 12 класі в повному приводі. В Україні чи в світі? Ні, поки що в Україні, а там вже подивимося далі. Після фінального заїзду Даніл Крисько фінішував третім у 12 класі за підсумками цього етапу. У командному заліку автомотоклуб «Олександрія» здобув друге місце. В особистому заліку в своїх класах та вікових групах перемоги здобули гонщики з Кишинева, Білоруської Орщі, а також Чернівців, Мелітополя та Кривого Рогу. А найбільше перших місць здобули представники столиці України. Та й у командному заліку не було рівних киянам із клубу «Укртрансміст». Переможці та призери були нагороджені кубками, медалями та пам'ятними подарунками від організаторів. Та головне, що вдалося позмагатися в чудових умовах і отримати справжній драйв від таких конкурентів та класних перегонів.
Ось і все на сьогодні. І тепер ми не можемо не пообіцяти вам, що наступна програма принесе нам нові, яскраві та цікаві враження. Ну а завершуючи цей випуск, традиційно бажаю вам любити спорт у всіх його проявах, займатися спортом, вакцинуватися і бути здоровими. Усього вам найкращого!